На трьох борцівських килимах розминаються понад 200 спортсменів з різних областей України. Це кадети 2003-2005 року та молодші юнаки 2006 та 2007 років народження. Шикування. Починається боротьба. Тренери вигукують підказки своїм спортсменам. Борці різних рівнів підготовки змагаються у вагових категоріях від 24 до 110 кілограмів. 9-річний Дмитро Єлейкін займається боротьбою 4 роки. Тренується в Миколаївській комунальній комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1. В першій сутичці хлопець переміг. Розповідає, завдяки чому, та ділиться планами на майбутнє. Поєдинок пройшов уверенно. Двобій пройшов впевнено. Суперник був гідний. Я переміг. Мені допомогло його перемогти. Впевненість в собі і те, що мені підказував тренер. Я дуже люблю види спорту, де можна поїхати на Олімпіаду. Взагалі люблю подорожувати та займатися спортом. Тому я пішов на боротьбу, бо вона мені більш за все сподобалась. Перемагає в сутичці той, кому вдається покласти противника на обидві лопатки. Або перевага одного з суперників сягає 10 балів. Вони нараховуються за технічні прийоми та китки. Для дітей це вони підкреслюють свою спортивну майстерність. Діти на цьому турнірі виконують спортивні розряди. Ну і обираємо кращих з кращих і формуємо збірну команду області. Вони корисні, ти бачиш нових борців, своїх суперників, яких ти не бачив. Інтересно з ними поборотися. Олександр Грабован провіз спортсменів з одеського борцовського клубу «Гладіатор». Це дуже корисні змагання, на них діти проявляють себе, демонструють свої навички. Бійцівські, технічні, характер, вольові якості. Тобто такі змагання, на яких зростають всі спортсмени, всі чемпіони. Через такі змагання проходять, тому на таких змаганнях зростає наше покоління. В змаганнях передбачено 28 перших місць. На переможців очікують медалі, грамоти та подарунки. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.